Сьогодні команда «Файного ранку» завітала до зоокуточка, і ми вам розкажемо, як тут готуються до зими. У зоокутку, що у парку Топільче, кипить робота. Тут займаються благоустроєм території та утеплюють вольєри. Працівники зоокутка кажуть, що нові споруди мають захистити звірів від сильного холоду та вітру. Ми цього року збудували загін для оленя, що він може віддихати від снігу, з дощу і так далі. Годівницю зробили йому. Тепер ми взяли всі тварини в приміщення, вони вже підготовлені для зимівлі, побілені, теплі, утеплені. Ну і в загальному так ми в цілому 100% підготовлені до зими. Завідувач зоокутка Іван Кужда зазначає, що кормів вистачить для усіх тварин. Їх у зоокутку чимало. Пухнасті лами, гордий страус, сімейство віслюків, рогаті олені, поні, буйволи, чорні вівці, кози, різноманітні птахи та шотландська корова. За підрахунками працівників, цьогоріч тут зимуватиме близько 70 тварин. Ми заготовили своє сіно, закупили 500 тюків, завезли ми 8 тонн вівця, 7 тонн ячменю, 4 тонні пшениці, 2 тонні кукурудзи, так що ми повністю забезпечені кормами. Крім того, ще ми 7 тонн завезли кормового буряка і моркви завезли. А ось цих овечок ви могли бачити минулого року в Шопці, яка була розташована на театральному майдані. Незабаром вони подарують зоокутку нове потомство.